Нічого не буде страшного, якщо я попрошу автора все-таки нарешті прочитати. Він думає, що я його обманюю. Я думаю, що він мені вірить. Would you like to meet some beautiful lady? Maybe two or three. Невже вони справді вміють розмовляти вагінами? Адже ротом просто неможливо цього вимовити. Я думав про те, що насправді на всьому світі існує тільки один населений пункт, який починається на «и». І ще він мандрував. Франкфурт на Одері, Франкфурт на Майні. І він про це книжку написав. Будь-який літературний текст є оцією спробою якось зафіксувати те, що вислизає з нашої пам'яті, розмивається в ній поступово, і все-таки надати йому якоїсь тривкості. Для Галева її сприймати як нотатки мандрівника, які це хочуть поділитися з читачами тим, як багато він наїздився. Моя проблема така, що я вже багато років не можу читати романів. А моя проблема така, що я вже багато років не можу їх писати. Порушуючи якісь межі свого перебування у просторі, ми водночас розтягуємо межі свого перебування в часі. Чи не було би нам цікаво послухати ще якісь фрагменти? Я лежав у темряві і напружено вслухався. Просто так. Тишею. Це скінчитися не могло.